Сьогодні Всесвітній день боротьби з інсультом. У Києві в рамках акції «Впізнай інсульт» на станціях Київського метрополітену спорудили інформаційні куточки. Що варто знати про перші ознаки хвороби в матеріалі Лариси Зубенко? Роман переніс інсульт 3 роки тому. В момент нападу поруч були близькі, які викликали швидку. Зараз чоловікові 78 років. За час реабілітації він схуд на 100 кілограмів. Стежить за здоров'ям та не вживає алкоголь. Воно трапилося дуже звичайно. Я не був певний, що. Я не знав, що діється. Я тільки знав, що мені нагло в лівий бік слабий і мені тяжко йти. А наслідки є, мусиш вчитися на ново ходити. Мозок вчити, щоб він зрозумів, бо я втратив всю контроль над моїм лівим боком. Так? Я вчився на ново ковтати. Щороку від інсульту помирають 100 тисяч українців. Приблизно половину смертельних випадків можна було б уникнути, кажуть спеціалісти. 4 години 30 хвилин – рівно стільки часу є у лікарів, аби допомогти людині з інсультом. Якщо комусь поруч стало зле, погіршився зір, заніміли кінцівки, паморочиться в голові та порушилася вимова, зволікати не можна. Хворого треба покласти на бік, розстебнути комірець, не давати нічого їсти й пити та викликати швидку. Саме так вчинила Катерина 20 років тому, врятувавши життя своєму дядькові. Ми швиденько викликали медсестру, тоді так все було в селі. Ну, в той момент спасли людину, бо теж він, бачу, йде боком і його, ну, як перекошує обличчя, все не те щось. Лікарі стверджують, ефективна профілактика інсульту – це здоровий образ життя та своєчасне лікування хвороб серця. Також варто стежити за рівнем холестерину в крові. Пацієнти віком від 55 років з надмірною вагою – перші в зоні ризику. Ми можемо уникнути близько 80% всіх інсультів. Але для цього треба об'єднати зусилля медичної спільноти і всього населення. В Україні стається 140-150 тисяч інсультів на рік. Тобто ви можете порахувати приблизно, про яку кількість людей йде мова. Поінформувати якомога більше людей про перші ознаки нападу прагнуть організатори акції «Впізнай інсульт». Сьогодні вони влаштували театралізовану виставу у вестибюлі станції метро «Золоті ворота». Кажуть, місце проведення заходу обрали не випадково. Багато молоді їздить в метрополітені. Для нас дуже важливо, щоб молоді люди ці ознаки інсульту знали. Чому? Тому що інсульти дуже помолоділи, нас це дуже бентежить. Я піднімалася сходами ескалатору, я бачила у молодих людей в руках наші буклети. Вони живо обговорювали, сміялися. Акція «Впізнай інсульт» триватиме місяць. У рамках заходу встановлять інформаційні банери на кількох станціях метро. Лариса Зубенко, Геннадій Анікеєнко. Подробиці телеканал «Інтер».